Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому почали контролювати дотримання розпорядження комісії міськвиконкому з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій про заборону користуватися дитячими та спортивними майданчиками в парках, скверах та на прибудинкових територіях. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, такі дії спрямовані на запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. У сквері імені Тараса Шевченка, попри розклеєну інформацію про заборону відвідувати дитячі майданчики, бігають та граються діти. Тут же відпочивають дорослі. Кажуть, про заборону не чули. Ви знали про заборону? Ні. Що така заборона була? А нічого ж там не сяти плечки? Ми там ще не були. Ми покинемо, добре? Дотримання правил заборони користування дитячими майданчиками у парках почали контролювати співробітники Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина». Для цього проводять бесіди з тими, хто відвідує парки і сквери міста, та рекомендують залишатися вдома, каже інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбич. Ми не примушуємо людей, але зазвичай у нас адекватні, нормальні люди, які розуміють, що ризик є. Якщо навіть виходите, то в менш людні місця, тобто там, де нікого немає, щоб ви з іншими особами не контактували. На даний момент, наскільки мені відомо, протоколи не складалися, на щастя. Просто люди нормальні, адекватні, я ж кажу, вони нормально реагують і зазвичай розуміють, що це дійсно робиться в першу чергу для їхнього блага. Цілодобово контролювати та виявляти порушення неможливо. Також немає фізичної можливості проводити дезінфекцію дитячих майданчиків у Хмельницькому, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Дезінфікувати майданчики на прибудинкових територіях наразі просто немає можливості, немає людей. Дезінфекцію роблять в парках, скверах, в Чекмана, в Шевченка. Але щоб просто люди не переоцінювали дію дезінфектора. Дезінфекцію зробили, вбили вірус, який наразі є на майданчику. Прийшла, якщо людина заражена, вона нанесла інший вірус, і після неї прийшла інша дитина, людина заразилася. Тому краще обмежити перебування дітей на дитячих майданчиках. Гуляти з дітьми на вулиці не забороняється, варто лише дотримуватися правил запобігання розповсюдження інфекції, пояснює заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Є заборона знаходитися на дитячих і спортивних майданчиках. Це контролює поліція разом з муніципальною вартою, з патрульною поліцією, з національною поліцією. Будуть створені такі підрозділи для патрулювання, які будуть слідкувати за тим, щоб всі трималися правил карантину, дотримання карантину. Відповідно, люди, які не будуть дотримуватися правил, будуть штрафуватися. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на 14.00 виявлених хворих на COVID-19 немає. Про це розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька на щоденному брифінгу. За її словами, після лабораторних аналізів у трьох жителів Хмельниччини підозру на коронавірус вчора зняли. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, на початок дня в Хмельницькій інфекційній лікарні перебував 71 пацієнт, з них двоє з підозрою на COVID-19. Це житель обласного центру, а також з Теофіпольського району. Також у лікарні 20 хворих з діагнозом пневмонія, 31 з діагнозом грип. Решта мають інші інфекційні захворювання. 11 пацієнтів інфекційної лікарні одужали і вчора були виписані додому. Коронавірус COVID-19 підтвердився ще у 43 людей в Україні. На ранок четверга маємо 156 випадків інфікування. П'ятеро пацієнтів, за даними Мінохорони здоров'я, померли з початку спалаху. Одужав поки що один у Чернівцях. На Буковині хворих все ще найбільше, їх 42. 34 людини занедужали в Києві і 24 в Київській області. 16 випадків інфікування на Прикарпатті, 15 на Тернопільщині, на Запоріжжі їх 7, четверо на Одещині, по 2 чи одному пацієнту на Житомирщині, Волині, Львівщині, Черкащині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Донеччині, Луганщині та Херсонщині.
З початку карантину хмельничанка перепрофілювала своє ательє на цех з пошиву дизайнерських масок. Наразі, каже майстриня Юлія Возна, замовлень у неї не бракує. І це допомагає втриматися молодій підприємиці, яка займалася пошиттям танцювальних костюмів на плаву. Як створюється необхідний наразі захисний аксесуар, бачила і знімальна група «Суспільного». Планували з початком карантину піти у вимушену відпустку, адже роботи не було, каже Юлія Возна. Додає, вийшли з помічницею пошити маски, яких не було ніде, собі та своїй родині. Ми зібрались, пошили масочки їй, я своїй сім'ї, попросили друзі, попросили знайомі. І так почали шити. У нас була тканина, яка предназначалась для пошиття танцювальних футболок. Ось, ми вирішили її використати, так як вона якісна, зручна, м'яка. Ось, і ми пошили такі масочки. Викрійки взяли з інтернету, але удосконалили їх. Зробили кишеньку для марлевого фільтра, продовжує Юлія. Так як це не є медичний захист, це, так би мовити, захист від зайвого доторкання до обличчя. Але ми зробили так, що можливо вставляти туди шари марлі, вати, додавати антисептики. Юлія Возна каже, що хотіли пошити не лише зручні маски, але й такі, які хотілося б із задоволенням одягати, як дорослим, так і дітям. Так як в нас було два рулони білої і чорної тканини, ми вирішили робити для цікавості чорні-білі, чорно-білі. Потім виявилася така проблема, що діти не хочуть одягати на лице нічого зайвого. І ми вирішили зробити невеликі якісь аплікації, щоб їм було цікавіше. І ми вирішили зробити от для хлопчиків ось таких от бетменів, що, в принципі, їм подобається, нам говорили неоднократно, і для дівчаток ось такі от масочки з Мікі Маусами. За словами Юлії Возної, пошив масок для неї не заробіток. Таким чином вона просто утримує приміщення, яке лише нещодавно взяла в оренду під ательє. Це потрібно і людям, і на цьому не хочеться якось заробляти. Хоч маски шити не складно, і це теж робота, мрію, що все-таки незабаром ми зможемо повернутися до звичної справи і знову шити танцювальні костюми, каже підприємиця. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 1 квітня на водоймах Хмельниччини рибалити заборонено. Про це Суспільному розповів начальник управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області Андрій Полудняк. З метою забезпечення охорони та збереження в належному стані середовища існування, перебування, шляхів міграції живих водних біоресурсів управлінням 16 березня 2020 року видано наказ номер 26-ОД про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби інших водних біоресурсів у господарських водних об'єктах Хмельницької області. Андрій Полудняк додає, строки заборони вилову риби відрізняються залежно від водойм. Так, у всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня, у річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 19 травня, і в придаткових системах водойм – це протоки, герла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово заповнюються водою в період пісняної повені з 1 квітня по 29 червня. Також з 1 квітня по 30 червня встановлена заборона на вилов раків в період їх виношування ними ікри та їхньої першої линьки. Як зазначає Андрій Полудняк, управлінням Держрибагентства у Хмельницькій області визначено місця, у яких вилов водних біоресурсів буде дозволений. Управлінням визначено 13 місць, де любительське рибальство дозволено з берега однією поплавковою або донною удочкою з одним гачком. З цими місцями можна ознайомитись на інтерактивній карті, яка розміщена на сайті управління, або на офіційній сторінці Facebook управління. Там повністю все позначено – місця, координати, щоб рибалки-любителі не заблукали. Зараз на екрані ви бачите місця, де вилов під час нересту буде дозволений. Але нагадаю, рибалити можна лише з вудкою з одним гачком. Наразі це усі новини на дану годину. Побачимось у наступних випусках новин о 19:00 та о 20:30.